ООН виступила з суворою критикою Ватикану. На думку представників Комітету з прав дітей, церква систематично приховує випадки сексуальних домагань щодо неповнолітніх з боку католицьких священників. Водночас ставить захист власної репутації вище прав дітей. У доповіді ООН вимагає від Ватикану негайно усунути від служби всіх розбещувачів малолітніх і повідомити про них у відповідні органи. Комітет із прав дитини глибоко стурбований тим, що Святий Престол і досі не визнав масштаби скоєних злочинів, не вжив заходів із запобігання сексуальних домагань стосовно дітей і їх захисту. Натомість він запровадив політику, що призводить до подальших злочинів і безкарності винуватців.